Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 13 січня орієнтовно становлять. Особового складу близько 114 тисяч 130 осіб ліквідовано. Танків – 3098, бойових броньованих машин – 6167, артилерійських систем – 2086, РСЗВ – 437, Засоби ППО – 218. Літаків – 286 одиниць. Гелікоптерів – 276. Автомобільної техніки та автоцистерн – 4833. Кораблі та катери – 17. БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1865. Крилаті ракети – 723. Спеціальна техніка – 184. Дані уточнюються. Вірте в Збройні сили України. Разом переможемо. Слава Україні!